Під час прогулянки зміряти тиск, визначити свої когнітивні здібності та перевірити пам'ять. До Всесвітнього дня інсульту в міському саді протягом 2 годин медпрацівники безкоштовно вимірювали тиск всім охочим. В рамках акції «Одеса бореться з інсультом» кілька десятків містян дізналися про свій фізичний стан. А ще пройшли тести на визначення розумових здібностей. Мы специально проводим на открытом воздухе, в пространстве, для того, чтобы привлечь внимание общественности к этой проблеме, для того, чтобы жители города поняли, насколько это важно и необходимо следить за такими факторами риска, как повышенное артериальное давление, как холестерин, как уровни сахара в крови. Окрім вимірювання тиску, лікарі проконсультували одеситів, як запобігти інсульту та іншим неврологічним захворюванням. Связано с возрастом, всякие болячки вылазят. Поэтому надо здоровье свое беречь, проверять, контролировать, иначе плохо кончается это все. То есть нужен контроль, тем более в возрасте. Когда молодые, ну, крепкий организм, он, так сказать, борется со всеми болячками. А в возрасте, кому за 60, естественно, тяжело организму побороть.